Доброго вечора. В ефірі «Поділля Центр» – підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі про таке. Перший день на ЗНО до вступу на магістратуру зареєструвались 10 осіб в приймальній комісії Хмельницького університету управління та права. 156 тисяч гривень зібрали прихожани церкви на статую Діви Марії у Красилові. Школярі усіх міст та районів Хмельниччини змагаються на чемпіонаті області з пожежно-прикладного спорту в Хмельницькому. Сьогодні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання до вступу на магістратуру. Про це розповів заступник голови приймальної комісії Хмельницького університету управління та права Віктор Захарчук. За його словами, за перший день на ЗНО зареєструвались 10 майбутніх абітурієнтів. Подробиці далі у сюжеті. Катерина Долинна – одна з перших прийшла сьогодні зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання до вступу на магістратуру. Дівчина здобуває фах юриста, незабаром отримає диплом бакалавра. Складатиме тестування з права, іноземної мови та логіки. Англійська – 2 липня, а логіка і право, наскільки я знаю, 4 липня. Зареєструвалася на ЗНО, тому що це якби стандартна процедура по закінченню бакалаврату. Якщо вступник планує далі вступати, продовжувати навчання на магістратурі, його обов'язково потрібно пройти процедуру ЗНО. Щодо майбутнього місця навчання, дівчина ще не визначилася остаточно. Каже, планує залишитися у рідному місті. Поки що не можу точно сказати, чи там хочу їхати в інше місто, чи хочу точно залишатися тут. Треба дивитися по ситуації вже на даний момент. Тобто на момент подачі документів, я думаю, вже там все буде видно. Планую стаціонар, але знову ж таки, 2 місяці ще є, і за 2 місяці може багато чого статися. Складати ЗНО можна без прив'язки до міста та навчального закладу, каже заступник голови приймальної комісії Віктор Захарчук. Заступник, який навчається в Хмельницькому, проживає в Хмельницькому, він може прийти в приймальну комісію навчального закладу і зареєструватися, обрати пункт тестування будь-який. Ми їх реєструємо і видаємо їм екзаменаційний листок. Після цього вони мають прийти на тестування. Пункт тестування конкретно буде вказаний в їх особистому електронному кабінеті, який автоматично створюється при їх реєстрації. І звідти вони роздруковують запрошення перепустку, і з цим листком екзаменаційним приходять на пункт тестування. Для реєстрації на ЗНО потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, диплом та додаток до нього, фотокартку для документів. Реєстрація триватиме до 3 червня включно. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Працівники прокуратури області затримали 3 осіб, котрих підозрюють у торгівлі неіснуючим дизельним пальним. Про це розповів прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Роман Роговський. За його словами, під приводом реалізації неіснуючого дизельного палива підозрювані отримали 95 тисяч гривень від жителів Хмельницького та області. Вказана злочинна схема полягала в тому, що організатор домовлявся з потерпілими про реалізацію дизельного палива за заниженою вартістю. Потім, коли потерпілі погоджувалися, їм пропонувалося під'їхати до визначеної заправочної станції. Туди під'їжджало інші 2 учасників групи, один з яким підходив до потерпілого, представлявся працівником заправочної станції, отримав грошові кошти і пропонував через 5 хвилин під'їхати на заправочну станцію для заправки. Отримавши грошові кошти, він покидав разом з іншим співучасником покидав місце вчинення злочину, таким чином заволодівши коштами громадян. За словами Романа Роговського, підозрюваним інкримінують частину 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Її санкція передбачає позбавлення волі строком від 5 до 12 років. Проект «Булінг без рожевих окулярів» стартував сьогодні у Хмельницькому. Перший етап акції – це серія анонімних опитувань серед школярів міста, розповідає заступник голови молодіжної громадської ради з учнівських питань Мирослава Деліта. Цю акцію ми поширюємо на дітей всього шкільного віку, тобто з 1 по 11 клас. Просто ми розробили різні опитування для молодших школярів і для старших школярів. Наприкінці травня запланований круглий стіл, де презентуватимуть результати опитувань, каже Мирослава Деліта.
Діти заповнюють анонімні анкети, які згодом аналізує соціальна агенція «Марто». Згодом вони складають рейтинг міста, і ми влаштовуємо круглий стіл для директорів шкіл, для батьків, для голів батьківського комітету та для учнів, на якому буде презентовано власне результати цього опитування. З початку наступного року ми запускаємо ряд заходів в школах. Це є бесіди з психологами, соціальними педагогами, перегляд тематичних фільмів, які спрямовані на зниження рівня булінгу серед школярів міста. 156 тисяч гривень зібрали прихожани місцевого католицького собору на статую Діви Марії, яку відкрили у Красилові. Про це розповіла красилівський міський голова Ніла Островська. За її словами, міська влада надала місце під скульптуру на центральній площі міста. У подальшому навколо статуї планують висадити квіти. Подробиці далі у сюжеті. Мешканка Красилова Марія Івінська, котра прийшла на відкриття скульптури, вважає Діву Марію однією для всіх конфесій. Ми дуже раді, ми дуже щасливі, що дожили до такої пори, що можемо так спокійно прийти тут і що бачимо, образ побачимо нашої Матері Божої, Божої Матері, яка царює по всьому світі. Гроші на статую Діви Марії прихожани збирали впродовж 2 років, каже настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Матвій Сиборський. Гроші ми збирали у парафіян, також для інших простих людей. Може, кожен мусить скласти свою пожертву. Ми назбирали. Для мене це диво, тому що в нас немає олігархів, мільярдерів. Люди приносили по 10 гривень, 100 гривень. На створення скульптури пішло 6 місяців, розповідає автор, львівський скульптор Роман Кекта. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю він була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому, ракурсі зображається з такою власне символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла, є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Красилівський міський голова Ніла Островська відкриття скульптури вважає історичною подією для міста. Ми, звичайно, були дуже раді і це місце вибрали разом з депутатами. І надіємося, що це дійсно буде покров Пресвятої Богородиці для всіх жителів, для нашої громади. Звичайно, ми облагородили це місце, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Фруктові дерева після затяжних дощів та холодів треба рятувати від грибкових хвороб, каже садівник із 30-річним досвідом Сергій Ремізовський з Хмельницького. За його словами, найбільше цієї весни постраждали кісточкові абрикоси, персики та деякі сорти вишень. Як зберегти, бодай, частину урожаю фруктів та що слід робити для профілактики грибкових захворювань, ми запитали у садівника. Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це маніляльний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті гілочки, які цвіли, почали засихати, і зараз вже практично всі стоять чорні. Це там, де не оброблялося, не захищалося попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік
робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а в профілактичних цілях. Цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна і найбільш добре в цей час діє препарат, який як хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишень цієї весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус, але після цвітіння обробіть такі препаратами, як Скор і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини, Поділля Центр. . 234 юнаки та 21 дівчина змагаються на чемпіонаті області з пожежно-прикладного спорту у Хмельницькому. Вони представляють усі райони та міста області. Вік учасників – від 13 до 18 років. Змагаються вони у трьох вікових категоріях. Про перебіг змагань розповість наша кореспондентка. В програмі змагань 4 завдання: бойове розгортання 4 видів, пожежна естафета 4 по 100, підйом штурмової драбини на 2-3 поверхи навчальної вежі та смуга перешкод протяжністю 100 метрів, з якої учасники і розпочали сьогоднішні змагання. На кожне завдання учасникам дається 2 спроби. У обох спробах в смузі перешкод переміг нетішинський школяр 12-річний Микола Качан. Я в Нетішині саме швидший на ППС спорті. Хлопець каже, хоче стати рятувальником або військовим. Які саме війська обере, ще не знає, та кінцеву мету служби вже, каже, має. Я хочу генералом бути. Нетішинські школярі 7 разів вигравали обласні змагання з пожежно-прикладного спорту. Підготовка вона фактично не припиняється. Вони ходять до нас постійно, там визначені дні, вони їм хочуть позайматися, приходять, спорткомплекс ніхто цього не закриває. Створені всі умови для даного виду діяльності, тобто тренування. Одного разу у Нетішинці виграла команда Кам'янця-Подільського. Я думаю, наша команда повністю готова до цих змагань, так як тренування проводилися по пару разів на тиждень. Ми в останній період дуже добре підготувались і, думаю, у нас все вийде. Із 234 юнаків та 21 дівчини за підсумками обласного чемпіонату судді формуватимуть збірну команду області для участі у всеукраїнському чемпіонаті, який розпочнеться 1 липня у Харкові. В цьому році збірна команда Хмельницької області тренує рекордсмен світу, заслужений майстер спорту України з пожежно-прикладного спорту майор Голомговський. Я думаю, що результати нас значно покращаться і ми вийдемо на передові показники. Майор Віктор Голонговський каже, за півтора місяці чемпіонів України не підготувати та підвищити рівень майстерності школярів можливо, бо він має досвід виступів на міжнародних змаганнях з 2011 року. Я став рекордсменом світу, чемпіоном світу в пожежній естафеті і неодноразовий чемпіон України. По естафеті 53-11 і неодноразово виступав у полуфіналах, фіналах по 100-метровій смузі перешкод на чемпіонатах світу. Змагання відбувається впродовж одного дня, після чого судді підбиватимуть підсумки. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. 2 золоті, 1 срібну та 1 бронзову медалі привіз з міжнародних змагань майстер спорту України міжнародного класу хмельничанин Ігор Кізима. Про це розповів тренер-викладач Хмельницької обласної ДЮСША Петро Бардецький. За його словами, спортсмен виборов нагороди у стрільбі з малокаліберної та пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Змагання з кулькової стрільби, гран-прі визволення проходили у Чехії. Участь у них взяли понад 650 спортсменів з 35 країн. Світу. Наразі це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!